Вперше у новому сезоні на великій сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбувся попередній показ вистави «Удаваний хворий» за твором Жана Батиста Мольєра. Жанр – комічна фантазія. З 10 листопада театр запрошує глядачів на перегляд. Постанова наших молодих режисерів – це Павло Гатілов і Володя Фоменко, який вже грає удаваного хворого. Це класична п'єса, але сучасне сценічне рішення. Це потужні костюми і сценографія Олени Рикусової, нашої головної художниці. Це велика робота наших цехів і акторського складу. І дійсно сьогодні потребує суспільство саме арт-терапії, реабілітації виставами. І це комедія. Комедія, щоб трошки розрадити наших відвідувачів. І головне – велика зала, велика сцена. Складність саме цієї вистави, говорить майстриня з гриму та зачісок Олександра Крипакова, у великій кількості задіяних акторів. І всі вони повинні мати вигляд відповідно до авторського задуму. Їм всім потрібен грим і зачіски, ви бачили, такі у нас є і складні. Тому от якось, ну нічого, ми впорались, все зробили. Актор Володимир Фоменко вперше виступив ще й у ролі режисера. Каже, поєднувати ці функції дуже складно. Більше так не робитиме. Щодо жанру, говорить, комедію під час війни ставити важко, але потрібно. Комедія, вона має бути. Комедія – це не просто ха-ха. Комедія – це коли ти вмієш сміятися над собою. Тоді це справжня комедія. Коли ми вміємо визнавати свої помилки, визнавати і сміятися над ними. У грудні, говорить Артем Свистун, також на великій сцені театру відбудеться прем'єра вистави «Диригент Янголів», присвячена композитору і диригенту Миколі Леонтовичу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.